Нагодований, охайний і тепло одягнений. На Закарпатті у вікно життя обласної дитячої лікарні залишили 4-місячного хлопчика. Почувши сигналізацію, медики побачили гарно одягненого малюка. Перед тим, як залишити дитину, мама добре нагодувала його, бо ще годину маля міцно спало в лікарському кабінеті. Попередньо малюк здоровий, відмовитись від нього найвірогідніше матір змусили важкі життєві обставини, кажуть лікарі. Тепер у неї є 2 місяці, аби повернутися по сина. Якщо цього не станеться, хлопчика передадуть на всиновлення. Ми ніколи не засуджуємо маму за вибір. Це її право залишити дитину в медичному закладі анонімно або не анонімно. Маму ніхто не буде шукати і дитині надасться медична допомога в повному обсязі.